На появу спортивного майданчика у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6 чекали і вчителі, і діти, каже Ігор Білий, який 31 рік працює тут вчителем фізкультури. На силу нам в центрі міста дали, де дітям займатися, тому що в нас центр, у нас немає ніде бігати, ніде грати. Один рік бігали в парк Франка, один рік бігали по садці, ми там завжди бігаємо, там 30 метрів, 60, вже все відміряно, все зроблено. Голова батьківського комітету Михайло Нечиснюк розповідає, спортмайданчик з'явився завдяки ініціативі батьків та працівників школи. Написали звернення від батьківського комітету, батьків. Ми написали 2 роки назад. На наступний рік було виготовлено проєктно-кошторисну документацію. Тут на даному місці було багато комунікацій. І поки вирішили питання з виносом даних комунікацій, і прийняли рішення, що в 2020 році буде будуватися. Майданчик відкрили під звуки гімну України з перерізанням червоної стрічки і розважальною програмою. Майданчик збудували за 3 місяці. Розпочали на початку літа, розповідає директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6 Сергій Ткач. Каже, питання про його будівництво батьки та адміністрація школи підняли 5 років тому, звернувшись до департаменту освіти та міської влади. До цього користувалися майданчиком сусідів університету управління і права. Наша школа спортивна школа, скажімо так, багато видів спорту культивується. На сьогоднішній день популярні у нас були дівчата черлідинг. Ми маємо здобутки на рівні українському. Ми сьогодні чемпіони області з волейболу. Ми того року виграли кубок мера з футболу, так що ми багатогранно розвинуті. І, власне кажучи, цей майданчик дасть можливість нам розвиватися. Це 29-й спортивний майданчик із запланованих 31-го, який відкрили впродовж останніх 4 років, розповідає міський голова Олександр Семчишин. Додає, до кінця 2022 року власний спортивний багатофункціональний майданчик матиме кожна хмельницька школа. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.